вивършенню до 2000 наших активістів. Ми звільнили 236 людей, 2000 кримінальних справ повинні бути негайно закриті. Якщо справи не будуть закриті, ми підемо в мирний наступ. Це буде наша відповідь. Вівторок – парламент. Вівторок ми йдемо боротись далі за наші права. Перемога за нами! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановна громада, як ви знаєте, що впродовж дня будуть продовжуватись виступи громадських діячів, будуть музиканти, але зараз офіційна частина нашого вічного